Летять роки за роками, злітають дні за днями, і не дивина, коли він і вона очікують романтичну мить, коли в житті все можна змінить на добро, на ласку, а будні – на весільну казку. В житті нашого жениха, в житті нашого нареченого настав час великих перемін. Так чи не так, але після роздумів вирішив змінити траєкторію долі ще один холостяк, ще один д'Артаньян, який гордоливу самотність зважав за обман. І об'явив родині, об'явив народу, що має намір саме сьогодні знайти своє кохання, знайти свою красу і вороду. Щас мене поїдять. Хлопці, підходь, я хочу щось поїсти. Сережа. Один, другий. Кумер, підходьте, дивіться. Підходьте, бігом, давайте. Підніжу такі, як на нічого. Шура, йди сюди. Венця, Шура. Шура. Машину забув. Так, кому, хто там що підійме? Давайте йдіть. Так, давайте. Женя, йди тільки сюди. Так, хто там? Підходьте, підходьте. Хто? Беріть. Беріть. Ну давайте, за другу спішну руку, щоб ми могли доїхати, ми розповідати. І тобі не піде. Все? Мама Галя завтра буде, вона поб'юся з дупи нахуй, сьогодні ні. Ти що, Галя? А вечір маєш? Ну що ти нам завтра нужна така? Нам свінь хороша. Ні, а де Колька? Коля, ти? За рулем ти. Женя, ти? А я тільки перенесі. А можна, ну, значить. Сьогодні надо. Ну, давай, я. А ти шукайся. Зачем ти отсюда? Ну, вообще, я кажу. Да. А ты вообще? Вот так, да. Смотрите, вот давай, какие-то на пельмени сегодня вывачать, а Бога. Спешила. Та слипла, Серж. Галина, что это? Слипла. Смотрите, ну, давай, выходи. Як вип'ємо по цей чарки, будемо шукати. Будемо роздирати. Сережа, ти що не поїв? Це трьох хоча б. Бери. Що? Нещасна ця людина. Вітку нормально здаравати. Ото розслабиться трошки, а то на мандрошках стоїш. Чи ви заводим де тут? Ну я хопаю. Ой, дай на, запій. Та я би дуже льопна, ну, красна буде. Хочу знати, Діма, так, мама. Мама после первого не запивает. Что ты с малышей кинь буду? Повели его там, тричок. Да, да. Хочу музыки не мать. Уже зробить, уже все. Читайте, раз, раз, два. В якийсь момент істини безтурботне життя покидає нас, відлітаючи назавжди. І ми розуміємо, що час дає неповторний шанс зробити щасливий крок до великої мрії. І так в найближчі години ми повторимо історичний шлях нашого героя, нашого нареченого, нашого жениха, останнього холостяка всіх часів, який з волінням реальних
і віртуальних світів. Змінив свій іміж, своє амплуа. І це не тільки високі слова. Відверто скажемо вслух, сконцентрував в одне єдине ціле – холостяцький бровнівський рух, щоб під шалені оплески друзів і їх вітання перемогти в країні великого кохання. Історичний марш-кидок по ту сторону весільних перегонів. І ми вже на території сватів. Тут немає гарантій, тут немає законів, що приймуть гостей. І в суботу, і в неділю з почестями, як годиться, з хлібом сіллю. Усі знаки, скоріше все буде навпаки. Ти що? Порожня, порожня. Давай, давай. Ні, підходь. Я тут тобі буду давати, ти будеш пити. Ні. З такої жінки, звісно, давати смухати. Убрав руки, як що там? Присосався. Піда, лита. Куди? Піда. Лич не буде добро. Та не лиш пан. Ні, отак. Давайте. Піднімай відро. Піднімай відро. Дайте воду. Виливай, бо градус понизиться, давай. Так, не збовтуйся. Держи. Диви, як пішла, бля. Відривай, я ще піню, мені не жалко. Ти лискай за куту під апаратом. Все. Ой, та тут мені на одну пробу осталося. А смачно? Ти ходіть, щоб знали. Помина, але не смачно. Деяке, ти ж вже на ціле платі. О, Дерико, я вже... Це церковна, це я буду. Іди з Поплавського, будем пити. Такі Поплавський. А ну поні, що, це тугенька, так? По совісті. Окрім, в руки, у божевілля, тільки ж ви на грудь. Мені без розрізу, я знаю, куди хочеш. Я ще й носа закрию, щоб хорошо йшло. Смакота. Куску забув. О, за кермо вже все. Ой, хорошо. Все, нема футбола вже все. Не, яку п'ята? Шоста. Не така у вас уже горілка, щоб я не бачив. Це випускний алкогольного інституту, йому побільше. А це наш. О, дивіться, твоя вона. Яка горлишко. О, просто ти ще не п'єте, давай. Та куди поні, не довезем. Давайте, подиште візок на тих вонгодів. Що? Він трохи слабше, чим була пара. Ну як, нормально просто. Та то вже тобі слабше вона. Ти мовчи, ти не пробував, то мовчи. Ти ж оконокрад. Я там долью тобі, не бійся, на, закушуй. Що, хлопці, мене звати, вже творіть!
Ще долити в вітро! Я зараз долю тобі вітро! Пані, куди? Ви ж не до Йорка, куди? Звісно. Легко її носив, так? А що, ми вам її відправляли хорошу, що ви за два дні зробили, ми не знаємо. Він навіть... 5600 років. Так. Дата вашого знайомства. Ой, господи. Коли до інтернату випустили чортової матері? Четверта, десята, так? Четверта, десята. Всі були свідетелями, так? 2013. 13-й, звісно, 13-й. Скажи, я буду знати. Мабуть, правильна відповідь. Капіс. Що далі? Розмір взуття нареченої. 38. Та ні. 39. 39. 39. Правильно. 9. Так у мене вчора рік не вмазала 39, тому ж ходила, аж гайше міг. Ой-ой-ой. Що там? Ой-ой-ой. Рік не знати. Що там каже, каже, що? День народження майбутнє і теші. Ха-ха-ха. Прийдеться платити. Та він двох, коли попритоплю там в писті бігом. Коли? Не скажи. Да, мама. Тоді, коли зять приїжджає в гості. Задай рубль, то здавайся. Та здавайся, рубль. П'ятерку давай, руки кутились. День рождения це. П'ятерку лучше давай. Якось малувато. Трошки краще. Хотілося б. 30.11, ну рік то вже. То вже таке. Понятно, 30.11 – це листопад, 30 листопада, матінко рідна. Свохо, та ви вже зовсім в зиму туди влізли. Зрісно, речені до сантиметра. Писалася. То що, прослухай. Зрісно, речені в сантиметра. За мене коротко. Метр 65, метр 67, отаке. Одна. Нема матер сянця. Менше. Метр 67. Щось не шелестить. Вгадав. Вгадав. Не вгадав. 16,5 було мале. Ні. 17,5. Дівчата, щось піду витягну через вікно і більше нічого не вийде. Їй ще скоро. Нормально. Всім далі нареченої міліметра. О, півтора метра, все, пішли, хватить. Пішли. Я зайду. Я зайду через двері. 96. Вата! Так, стоп. Дівчата, закривай двері. Дівчата, я зайду за двірками. Відкривай, хорош. Яна, ну останній вопрос і все. Хватить. Мама, останній вопрос. Вата, хвати, давай відводимо. Останнє питання. Мабуть, 80. І 90, мабуть, так. Ні, об'єм талії нам треба. А, талії. Та метр! Вона в стройній метр. Метр, кажи, метр! 70-65. 75, там, так. Талія міряється не по бедрах. Талія міряється по талії. Там около 60. Ти скажи, нехай талію питають тоді у того, хто платя шиє. 55. 5 рублів і хвоти. 58. Ну, за комплімент вже так не бить, вже тебе пожаліємо. Подаречено, конечно. А може наліво, ні? Ні, наліво вже ні. Наліво там Йоанна сидить, направо там вікно відкрите, ми прямо на водки вискакуємо. Прямо. Все, варіант правильний, ви відкриваєте. Та добре, можна писати. Звісно, дарую. А що ти даруєш? Квіти. Цукерки, квіти. Парфуми. Ні, парфуми ні. Цукерки, квіти. Цукерки, квіти. Ти впевнений? Добре. Парфуми, на 100%? Гроші просто, звісно. А не зараз він парфуми, він гроші тільки дає. Не дар я парфуми, гроші, квіти і конфети. Що ти даруєш? Дарую. Любов свою. Це, звісно, так, все, любов. Остаточна відповідь? Звісно, так. Сімки! Сімки, звісно. Матінко їй. Добре. Сережка, ти не бери, ну що Олійні до того буде брати? Все, хвата, давай. Будь ласка, повідомте нас, в який день тижня вперше раз заговорили між собою. Чекаємо відповідь Юрбою. Матінко рідна, вечірка. Ні. А ви горілкою беремо? Щось було на виходу. Може, нам горілки чверточку дамо? Ой, та ні. Що... Та ні. А натурою, в мене золотий клос, і вони натурою вам дадуть. Я вірю. Було дно. Після що в суботу?
Субота? Да, субота, неділя. Вихідні, вихідні. У п'ятницю. У п'ятницю. Блін, блін. Давай. Що ж ви? Чи довго наречену знаєш? Відповідь нам? Звісно. Точно знаєш. Дуже довго. Тобі ж потрібно дати цифру нам назвати. Так. Скільки вже? 3 роки. 3 роки, трошки менше. Ну, тут вже руки майже. Звісно, звісно, звісно. А ти мені скажи, я тут таку свою сварку знайшов. Що я там наворотів, вона ти ще що пішла? За що ж тебе так полюбила майбутня твоя жінка, мила? Да, за зову. А чого ви в нього питаєте? То ж треба в неї спитати, за що? Так, вона нам написала відповідь. Ми тепер у нього питаємо, чи знає він. Захарі знає. На довку як доберуться, а куди ти бі торба? Запишти, то запишу всі патічний. Так, дивись, вона там точно. Що бере твоя принцеса? Кіно, театр, а може пресу? Кіно! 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 Кіно. Хорошо, одного знаєте. Ти місяць день тепер згадав, заміжжя як пропонував. 30 березня, звісно. Все правильно. Чекаю. Як не важко було, а перешкоди всі здуло. Торгам та іспитам кінець. Буває лише раз в житті. Щаслива зустріч двох сердець. Не відставай, не відставай. Добрий день. Все. Не передумай. Добре. Ще не довго того. Витроздали. З мене витроздали. Фірточка підвело. Наречена добре мила, багато слів не говорила. Чесно казала свідку, а нареченому пришила до серця квітку. Та квітка від першої леді, то лише половина справи, то ніби орден любовної слави. Сватам прибулим, як кунакам, потрібна особлива любов і особлива ласка. А ще більше для надійності на руку жениху капітанська пов'язка. Давай.
традиційно батьки нареченої проводжають закоханих, проводжають емоційно, з батьківським сумлінням, з любов'ю в серці і Божим благословенням.